Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 38 550 осіб ліквідовано. Танків 1 691. Бойових броньованих машин 3892, артилерійських систем 851, РСЗВ 248, засоби ППО 113. Літаків 220, гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2767, кораблі та катери 15, БПЛО оперативно-тактичного рівня 693, крилаті ракети 167. спеціальна техніка 70. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!